Україні 7. Мої вітання всім, хто вже прокинувся. Перші новини цього дня розповімо далі. У студії Тетяна Будь. В зоні АТО 30 обстрілів українських позицій за минулу добу. Загиблих і поранених немає. Поблизу Талаківки окупанти вели вогонь з 82-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Біля шахти Бутівка та Водяного били з гранатометів, а під Павлополом і Гнутовим – з великокаліберних кулеметів. Під обстріл мінометів 82-го калібру потрапили оборонці Троїцького. Докладніше про ситуацію на сході в нашому сюжеті далі. Донецький напрямок, селище Зайцеве. У фронтових зведеннях цей населений пункт фігурує постійно. Бої та ворожі обстріли тут буденне явище. Це одна із найгарячіших точок на Донбасі. Працюють міномети, АГС, стрілецька зброя часто працює. Останнім часом працюють часто снайпера. Бійці стверджують, такий арсенал уночі застосували російські найманці, а днями бойовики щільно накрили Зайцеве ще й з великокаліберної артилерії. Я рахував час між приходами, скажімо так, і вони різнились від 10 секунд до 60. Що також можна зробити висновок, що вони стояли на різній дистанції і різних інтервалах між собою. Олексій розповідає, дивом залишився живий, тікав до укриття, як раптом розірвався ворожий снаряд зовсім поруч. От там в дверях буквально в метрах 5-7. Добре, що це був не осколочний снаряд, тобто мене відкинуло більше вибуховою хвилею. Енергію цього удару. Про щільність ворожого вогню свідчать вирви. На п'ятачку землі площею не більше 10 квадратів розірвалися 2 міни та 2 снаряди. Загалом же по селищу ворог здійснив близько 6 десятків залпів. Ворог розгніваний, тож палить з усіх стволів. Але армійці запевняють, що на цій війні головне не зброя, а бойовий дух і мотивація. Віталію 27. 4 лютого ворожий снайпер прострелив йому ногу. 2 місяці реабілітації і хлопець знову на передовій. Всі хлопці тут знаходяться, а я чому буду в частині сидіти? Катерина Сирюкова, Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. Країни Великої Сімки продовжать санкції проти Росії. Про це в Твіттері повідомило канадське МЗС після неформальної розмови міністра закордонних справ України Павла Клімкіна з головними дипломатами G7 в Торонто. Члени саміту підтвердили повагу до світового порядку, зокрема в питанні територіальної цілісності України. Тому обмеження проти Росії за її агресію на Донбасі і окупацію Криму діятимуть і далі. Також Велика Сімка пообіцяла підтримувати Україну в опорі Росії. Це звучало абсолютно від всіх міністрів, що Україна є частиною демократичної спільноти і трансатлантичного співтовариства. І те, що Росія робить в Україні, це вона робить не тільки проти нас, це агресія не тільки проти України, а й також проти всієї демократичної спільноти. Підвищити тарифи на газ і створити антикорупційний суд, як вимагає МВФ. До цього закликають Україну в Держдепартаменті США. Напередодні виконуючий обов'язків держсекретаря Джон Саліван зустрівся з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. За словами речниці Держдепу Гізер Нойерт, Саліван закликав Київ подвоїти зусилля щодо впровадження реформ і запевнив, що й далі підтримуватимуть Україну перед лицем російської агресії. У Єревані напередодні затримали 277 мітингувальників. Такі дані тамтешньої поліції. Демонстрації та сутички з поліцією поновилися після невдалих переговорів прем'єра Сержа Саргсяна із лідером опозиції Ніколом Пашиняном. Очільник уряду пішов із них за 3 хвилини після початку, адже опозиція вимагає його відставки і на поступки йти відмовилася. Самого Пашиняна невдовзі затримала поліція. Мітинг розігнали. У ЄС висловили занепокоєння ситуацією і закликали владу поважати право громадян на мирні зібрання та відпустити затриманих. Стрілянина в Сполучених Штатах. Голий чоловік вдерся до кафе поблизу міста Нешвіл, штат Теннессі, і відкрив вогонь по людях. 4 людей загинули, ще стільки ж поранені. Очевидці повідомили, в нападника була гвинтівка. Одному з відвідувачів кафе вдалося вибити зброю з рук злочинця, після чого нападник втік. Поліція вже ідентифікувала автомобіль, на якому приїхав підозрюваний. Стрільця розшукують, а його мотиви невідомі.
На вихідні до столиці з'їхалися ковалі з різних куточків України. На міжнародному фестивалі «Сталева грань» вони представили власноруч виковану холодну зброю та предмети побуту. Охочим дали майстер-класи із правильного використання ножів та кинджалів. А прихильники середньовіччя влаштували справжні лицарські бої. Як все було, бачив Даніл Снісар. Ножі, шаблі, мечі, а ще шампури, підкови та металеві прикраси. Ковалі демонстрували свої сталеві вироби вже у 20-те. Найбільше тут холодної зброї – від бойових ножів середньовічної Японії до мисливських кинджалів якутів. Це батия. Он у якутів використовувався як оружие і як пішня. Свій перший сталевий клинок Денис із Чернігівщини скував ще у школі. Професійно шковальством почав займатися 2 роки тому. Відтоді покинув офісну роботу і захопився виготовленням ножів, які в мисливстві використовують якути та буряти. Нож представляє собою більше стамеску, воплощеною в нож. Тобто у нього з однієї сторони лінза, з іншої сторони у нього рівний дул. І от їм працювати іменно, по мерзлому м'ясу, по мерзлій рибі, робити строганину, це от іменно те, що потрібно. Серед майстрів чимало прихильників і середньовічної зброї. На сьогоднішній день це переросло вже, скажімо, із хобі, щось більш серйозне. Володимир з друзями майструє луки. Це репліки зброї англійських вояків та монголів. На виготовлення одного такого примірника йде до півроку. Самый распространенный средневековый лук – это так называемый кавалерик, либо же более современное название – это рекурсивный лук. Человек, натягивая лук, отпускает и 3 дуги выравниваясь, выбрасывает стрелу с намного большей скоростью. Такие луки использовались больше для стрельбы с коня. А доки лучники цілили в яблучко… На манежі розгорнулася справжня лицарська битва. Спортсмени з метровими кинджалами відтворюють двобій 12-го століття. Для них це гарна нагода потренуватися, адже на початку травня в Римі вони змагатимуться на чемпіонаті світу із середньовічних боїв. Даніл Снісар, Сергій Єрьомінко, новини телеканал Інтер. На Буковині розцвіла справжня квіткова долина. Її цьогоріч висадили лише за кілька кілометрів від Чернівців, аби туристам було легше дістатися. А на Львівщині забояла кольорами долина диких тюльпанів. Помилуйтеся і ви цієї красою. Жовті, червоні, строкаті, карликові. Ось уже 13 років поспіль Буковина стає справжнім раєм для любителів квітів. Лише за 5 кілометрів від Чернівців, просто біля дорожньої траси, цвіте долина тюльпанів. Ми вирішили під кінець навчального тижня приїхати помилуватися красою. Вам, дітки, подобається поле? Так. Господар квіткової краси Олександр Стратійчук. На початку 2000-х він разом з дружиною подався на роботу до Голландії. І так захопився закордонними клумбами, що вирішив частинку цієї пишноти привезти додому. Взявся висаджувати тюльпани. Спочатку квітів було лише кілька рядків. У цьому році рівно висаджено зацвівшого, чуть більше, як 70 соток. І ми постарались, звісно, висадити всі разом, які цвітуть. Це ми висаджували вночі. Тут майже півсотні сортів і понад 1 мільйон бутонів. Щоб виростити таку красу, знадобився не один місяць. Найкращі цибулини ще з осені сортують і висаджують у підготовлений ґрунт. Подивитися на квітник з'їжджаються туристи з усієї України. Це вже як традиція. Тобто тут дуже гарно, є де походити, погуляти, пофотографуватись і взагалі такого більше нема, не знаю, в Чернівецькій області це лише тут. А за 50 кілометрів від Львова зацвіли дикі тюльпани, цілих 5 гектарів. Це знайомий вид, занесений до Червоної книги. Наукова назва – рябчик шаховий. Темні пурпурові плями чергуються з білими, ззовні нагадуючи шахову дошку. Такі квіти унікальні. У домашніх умовах вони не приживаються. Для росту потрібне спеціальне середовище. Найбільш сприятливі умови – це вологі луки, вологі чагарники, волога місцевість. А тут є заплава Дністра. Якраз для нього сприятливі умови. Місцеві жителі називають ці тюльпани черевичками і вірять, того, хто побачить рідкісний білий, чекає успіх. Альбінос, вони дуже рідко попадаються. З 10 може одна людина знайти, і собі так рахує, що то
знайшла людина щось таке надзвичайне, бо при такій кількості таке знайти то дуже рідко. Масово цвітуть шахові тюльпани із середини квітня лише 2 тижні. Галина Якушко, Ольга Паламарюк, Юрій Голубінка, Ігор Грига. Новини, телеканал Інтер. Вам приємного і легкого початку нового дня. Черговий випуск о 8:00. Тож побачимося.